Добрий вечір. У прямому етері Суспільного програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Захист від поліоміеліту. Про це будемо сьогодні говорити з Оленою Іваськів, завідувачкою відділом імунопрофілактики, лікаркою епідеміологінею Державної установи «Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України». Добрий вечір, пані Олена. Доброго вечора. Пані Олена допоможе нам з'ясувати, чим небезпечний поліоміеліт, як проходить на Хмельниччині кампанія вакцинації проти цієї недуги та хто має щепитися. Якщо матимете додаткові запитання або уточнення, телефонуйте і отримаєте відповідь. Наша програма транслюється наживо на нашій офіційній сторінці Суспільного, ЮА Поділля у Фейсбук та на каналі у Ютуб. Пані Олено, чому в Україні розпочалася ця кампанія? Що змусило її проводити? Так, як ви вже сказали, у нас з 1 лютого розпочалася кампанія з імунізації проти поліоміеліту дитячого населення від 6 місяців до 6 років у відповідь на спалах поліоміеліту, який був зареєстрований у 2021 році. У нас в Україні зареєстровано 2 випадки поліоміеліту у нещеплених дітей в Закарпатській та в Рівненській областях. Поліоміеліту саме паралітичної форми поліоміеліту. Тобто, то вже мали наслідки діти? У дітей розвинувся параліч в результаті того, що вони захворіли. Крім того, крім цих 2 дітей, у 19 дітей ще було виділено вірус поліоміеліту, проте у цих дітей симптомів захворювання не було. В них було виділено вірус, і вони цей вірус поширювали в навколишнє середовище. Тобто ці дітки могли заражати інших дітей, не маючи при цьому жодних проявів захворювання. І ті дітки, які не щеплені? Вони всі були не щепленими, ці діти. Вони були носіями. А у тих діток, то зворотній процес, чи це вже якісь серйозні наслідки? Це серйозні наслідки для здоров'я цих дітей, які захворіли. І взагалі ці паралічі у більшість своїх випадків призводять до інвалідизації організму дитини на все життя. А от я знайшла таку інформацію, що на сайті Центру громадського здоров'я, що підтвердження наявності вірусу у зразках біоматеріалів підтверджувала референс-лабораторія Всесвітньої організації охорони здоров'я в Гельсінкі. У нас не роблять таких аналізів. Вони підтверджували результати цих досліджень, які були проведені і в тих областях, і в Україні, зокрема в лабораторії Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. І це спеціальна процедура є така, оскільки поліоміеліт – це дуже небезпечне захворювання, яке віднесене до тих захворювань, які регулюються міжнародними медико-санітарними правилами. І один випадок реєстрації поліоміеліту – це вже надзвичайна ситуація у сфері охорони здоров'я. Тому є ціла процедура щодо реєстрації і підтвердження випадків. І крім того, що вони підтверджуються в країні, вони всі зразки направляються ще в референс-лабораторію в Гельсінкі. Ну, це ще раз доводить те, що дійсно дуже серйозна така недуга. Дуже серйозна ситуація. Я хочу зазначити, що взагалі було прийнято рішення в світі про ліквідацію цього захворювання ще в 1988 році. І в 2002 році Європейський регіон був визнаний як таким, що вільний від захворювань на поліоміеліт. А звідки він взявся? Ну, ми на сьогодні говоримо, що в Україні зареєстровано вакциноасоційований випадок поліоміеліту типу 2.
Що це означає? Поліоміеліт викликається, може викликатися вірусами трьох типів. Першого, другого і третього типу. Колись, ще до того, як розпочалася вакцинація від поліоміеліту, випадки поліоміеліту, які реєструвалися в світі, були викликані так званим диким вірусом поліоміеліту. На сьогодні другий і третій тип дикого типу не реєструється. Перший тип реєструється тільки в Афганістані і Пакистані. А цей вакциноасоційований вірус, який був зареєстрований в Україні другого типу, це означає, що людина чи дитина, яка була, діти щеплюються від поліовірусу, вони впродовж життя отримують 6 щеплень. А навколо тих дітей, які щеплюються, є дуже багато на сьогодні дітей, які взагалі не щеплені. Якщо вірус попадає від щепленої дитини, він попадає в навколишнє середовище і проходить так звані пасажі, ну, скажімо так, в нещеплених дітях. І цей вірус вакцинний, тобто це від вакцини, він набуває патологічних властивостей і може викликати захворювання. Як мутація це, така? Ну, своєрідна. І ось цей от вже змінений вірус вакцинний викликав в тих діток, які були у нас в Рівненській і в Закарпатській області, захворювання на поліоміеліт. Вже правдивий поліоміеліт. Ви от сказали, що ті дітки, які і контактували, і ті, які, на жаль, захворіли, вони були не щеплені. Загалом, яка ситуація? Зменшилась кількість дітей щеплених? Зменшилась. Я хочу сказати, порівнюючи навіть останні 3 роки, в цьому році у нас зменшилась кількість дітей, які були охоплені щепленнями проти поліоміеліту. Якщо брати дітей до року, коли дитина має до року отримати 3 базових щеплення від поліоміеліту, це в 2, 4 і 6 місяців. У нас в 2021 році нещеплено було понад 2000 осіб, тільки дітей. На увазі Хмельниччина. Я маю на увазі тільки Хмельницьку область. У нас, якщо брати до уваги те, що рекомендований показник Всесвітньої організації охорони здоров'я охоплення щепленнями 95% дітей, у нас в минулому році цей показник склав 78%. Навіть якщо брати не з 100, а з 95%, у нас 78% тільки отримали базових цих 3 щеплення. Хочу зазначити, що як таких протипоказів від щеплення поліоміелітної вакцини, інактивованої, якою щеплюють діток в 2 і 4 місяці, майже не існує. Про це трошечки пізніше ми поговоримо, але ж дітки 2, 4, 6 місяців, вони ж не приймають рішення про те, вакцинуватися чи ні, це рішення приймають батьки. Чим вони керуються, коли відмовляються від цього? Це відповідальність батьків за здоров'я своїх дітей. Я не можу сказати однозначно, чим керується той чи інший батько, але напевне, що недостовірною інформацією, неправдивою інформацією про наслідки, до яких можуть призвести щеплення. І неофіційною інформацією, тому що жодне офіційне видання не тільки стверджує про користь проведення вакцинації. Кожен батько приймає рішення, звичайно, окремо, рішення не стосовно себе, а стосовно своєї дитини. І він повинен керуватися тільки перевіреною інформацією і тільки на офіційних сайтах охорони здоров'я. І, звичайно ж, тільки за порадою лікарів, спеціалістів. Тобто не шукати причини, щоб не щепити свою дитину, а вивчати інформацію і розуміти наслідки, які можуть залишитися на все життя. Поговоримо про кампанію. Вона стартувала 1 лютого і зараз триває вже 3 тижні. Здається, це мав би завершитись перший етап. Так, щеплення проводяться в 2 таких етапи, можна їх розділити. Перший етап – це проводять щеплення інактивованою поліоміелітною вакциною тих діток, які не отримали вчасно
щеплення відповідно до календаря профілактичних щеплень. Тобто в першому етапі додатково ніяких доз поліомієлітної вакцини не вводиться, а просто дощеплюються ті дітки, які були не щеплені відповідно до національного календаря. Стартувала кампанія 1 лютого. Хочу зазначити, що вона стартувала дуже мляво, дуже повільно. Це, можливо, співпало з різними ситуаціями, які в нас і в Україні, і в області. Проте старт кампанії мав би бути швидким ростом кількості осіб, які отримали щеплення. В нас, на жаль, за три тижні від початку кампанії щеплено лише 1068 осіб з 4000 підлягаючих. Тобто лише 26% у нас щеплених дітей. Знаєте, я от дивилася статистику за два тижні, тобто тиждень тому. Так. Там було 17% вакцинованих дітей. І говорилося, ну, коментувалася ця цифра як така, що вона не така вже й низька на тлі всієї країни. Для того, щоб відбулася ця кампанія, потрібно 100% дітей. Ці всі діти, яких ми щеплюємо, вони всі абсолютно не щеплені або отримали лише одне щеплення. Ми маємо щепити, максимально охопити щепленнями всіх цих дітей. 99% із цих дітей, які підлягають на щеплення, це ті, які з тих чи інших батьки, яких з тих чи інших причин відмовляються від щеплень. Тобто 4000 мало, так? 4000 у нас визначених під час проведеного мікропланування. Для першого етапу. Так. Ви от сказали за те, що були не щеплені. Чи були якісь об'єктивні причини? Можливо, вакцини не було? Ні. На сьогодні у нас область забезпечена вакциною проти поліоміеліту і інактивованою вакциною, і оральною поліоміелітною вакциною. Вакцина та, що у нас використовується, вона французького виробництва Sanofi Pasteur. Хороша вакцина, ну, вся вакцина хороша. У нас є така картинка, на якій показано, це теж із сайту Центру громадського здоров'я, де показано, як працюють вакцини. Угу. От є вакцини, це ін'єкція, і є вакцина крапельки. Розкажіть, від чого захищає і той вид вакцини, і інший, як саме захищає, і коли це все робити найкраще? Перші два щеплення у нас проводяться інактивованою поліомієлітною вакциною. Вона у вигляді ін'єкцій, ін'єкційний препарат. Щеплюються діти у 2 та 4 місяці даною вакциною. Вакцина надає індивідуальний імунітет, захищає від того, щоб в дитини не розвинулась паралітична форма поліоміеліту. Саме це страшний наслідок. Це найважча форма поліоміеліту, яка може бути. Оральною поліоміелітною вакциною проводяться решта щеплень, тобто це в 6 місяців, 18 місяців, в 6 років та в 14 років. Це все крапельки, які має отримати дитина для того, щоб подальшому не передавати збудник іншим дітям. Коли дитина отримає краплю вакцини, вона проходить той самий шлях, що і збудник при попаданні в організм дитини, тобто через рот, через шлунково-кишковий тракт і виділяється назовні. Формується місцевий кишковий імунітет. І саме за рахунок цього не відбувається поширення інфекції в навколишнє середовище. Саме реакція на спалах поліоміеліту, ліквідація спалаху, має відбуватися за рахунок проведення масової імунізації дітей саме оральною поліоміелітною вакциною. Отими рожевими крапельками. Тому, як другий етап, після того, як всіх діток тих дощеплять інактивованою поліомієлітною вакциною, на другому етапі планується щеплювати всіх дітей до 6-річного віку оральною поліомієлітною вакциною. У якому випадку набуває організм пожиттєвого імунітету? Таке можливо?
Можливо, в двох випадках. Коли або дитина перехворіє на дане захворювання, або коли вона отримає весь курс щеплень від поліоміеліту. Ну, поговорили ми про вакцини. Звичайно, є ті, хто відмовляється, або ще в роздумах робити це чи ні. Ви перед вибором стоїть. Наша кореспондентка Вікторія Мельник поспілкувалася з мамою, відповідальною, напевно, яка щеплює дитину від поліоміеліту. Давайте подивимося уривок сюжету, який підготувала кореспондентка, і продовжимо розмову. Це Мілана, їй 1 рік і 4 місяці. Дівчинку привела на вакцинацію мати Наталя Мудра. Жінка розповідає, сьогодні доньці роблять щеплення другою дозою вакцини від поліоміеліту. Вакцинацію не зробили вчасно, каже Наталя, бо дівчинка мала проблеми зі здоров'ям. Це не плана. Ми трошки пропустили. У нас були проблеми з сердечком. Ми закривалися вікончиком, тому ми трошки пропустили, але зараз ми нас заганяємо. Наталя Мудра, мати 3 дітей, розповідає, усім намагалась робити щеплення за календарем. Жінка каже, доньці Мілані спеціально замовляла комплексну вакцину від дифтерії, правця, поліоміеліту. Ми замовляли в аптеці, приводиться з аптеки одразу під час прививки, тому що зберігається тільки в холодильнику, перевозиться в сумці холодильник. Дітей від поліоміеліту вакцинують у межах всеукраїнської кампанії з імунізації від цієї хвороби. Постійних протипоказів проти вакцинації не існує. Є тимчасові протипокази. Якщо, наприклад, дитина хвора на якесь гостре захворювання, ГРВІ, то лікар вирішує, наскільки можна відтермінувати щеплення. Вакцина, яка є в області, не комплексна. Вона забезпечує захист від однієї хвороби – поліоміеліту, розповідає директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Олександр Завро. За його словами, препарату є в достатній кількості. Хмельниччина входить в п'ятірку областей, де стартувала доволі таки активно по вакцинації. Як сказав Олександр Завроцький, стартували активно, але трошечки загальмували. Про вакцину поговоримо. От тут мама вибрала вакцинування комплексною вакциною. Як ви ставитесь до такого? Позитивно ставлюсь. Нас держава за кошти державного бюджету України закуповуються імунобіологічні препарати проти інфекцій, які входять до складу національного календаря. За державний кошт закуплена інактивована поліомієлітна вакцина, моновакцина і виробництво Санофі Пастер Франції. Проте, якщо батьки хочуть, мають можливість щепити дитину комбінованою комплексною вакциною, вони можуть її придбати за власний кошт в аптеках за направленням медичного працівника. І в такому випадку потрібне дотримання вимог холодового ланцюга. Ну, як ми бачили. Так, саме від моменту того, коли батько купує вакцину і приносить в кабінет профілактичних щеплень, де буде проводитись це щеплення. І наскільки вартість висока цих, ви не знаєте? Я не можу коментувати. Але про щеплення. Це можна робити тільки в державних клініках? Ні. Профілактичні щеплення на сьогодні укладаються декларації з сімейними лікарями, з педіатрами по обслуговуванню дитячого населення, діток, з ким укладено декларацію, той медичний працівник призначає щеплення і проводить не тільки у всіх медичних закладах, як державної, так і приватної форми власності. Тобто на вибір батьків? Так. Про протипокази там було, ми почули в сюжеті, що абсолютних протипоказів таких, що назавжди, немає. Але вони все ж існують. І батьки деколи, напевно, кажуть, що там протипоказ у дитини. Коли може виникнути ситуація, яка вимагає, ну, скажімо так, відтермінування щеплення?
ми говоримо про дві вакцини. Одна вакцина інактивована, друга вакцина жива. Тобто там вбитий вірус, а там ослаблений. Ослаблений. Що стосується інактивованої вакцини, то що ін'єкція, то протипоказів як таких майже не існує. Окрім гострих станів, коли дитина хворіє, температура 38, плюс тут потрібно дочекатися, коли дитинка одужає, і вже потім по індивідуальному графіку лікар призначить профілактичне щеплення. Якщо ми говоримо про живу вакцину поліомієлітну, тут потрібно зважати ще на такі нюанси, як коли дитина перебуває, отримує або кортикостероїдну терапію, або онкохворі отримують хіміопрепарати, або дитина або сама хвора, або перебуває в контакті з імунокомпрометованими особами, такими як ВІЛ-інфіковані. В таких випадках дітям призначається в подальшому інактивована поліомієлітна вакцина на подальші щеплення. Щепитися можна тільки в дитячому віці. Дорослим то вже немає сенсу чи як? Якщо створений так званий колективний популяційний імунітет, то дорослі люди, якщо всі дітки будуть 95% і більше вакциновані, у нас не буде передачі збудника, у нас не буде потреби вакцинувати все населення. Найбільший ризик захворюваності на поліоміеліт є у дитячому населенні, саме у дітей до 6-річного віку. Тому і ця кампанія проводиться з метою охоплення щеплень саме дітей до 6 років. А захворіти можна в будь-якому віці? Захворіти можна в будь-якому віці. І ми маємо приклади з історії, коли хворіли відомі люди в старшому віці. Це американський президент Рузвельт, який понад 40 років йому було, коли він захворів на це небезпечне захворювання і залишився інвалідом на все життя. Він не міг рухатися. Якщо говорити про саму хворобу, ну, на жаль, маємо вже випадки, коли дітки захворіли. Які ознаки цієї хвороби? Що відбувається в організмі і як, ну, симптоми, можливо, які? Хочу зазначити, що у 70% випадків в дітей взагалі може не бути ніяких симптомів. Так, як у тих 19. Так, як у тих 19 діток. Вони виділяють збудник, вони становлять небезпеку для інших нещеплених дітей, проте самі вони не проявляють жодної симптоматики. У 25% дітей можуть бути симптоми на кшталт респіраторної інфекції. Температура, там біль в горлі, нежить, можуть приєднуватися прояви захворювань шлунково-кишкового тракту, оскільки це ентеровірусна інфекція. Проте в 5% випадків може статись паралітична форма поліоміеліту, яка в 0,5% може закінчуватись навіть летально. Реєструються паралічі рук, ніг, обличчя можуть бути, живота. Найнебезпечніше, коли йде параліч дихальної мускулатури, людина не може дихати і наступає смерть. У нас зараз люди не стикаються з цим захворюванням. Це добре, з одного боку. Добре чому? Тому що наше покоління, батьки наші, вони всі отримали щеплення від поліоміеліту, створився колективний імунітет, і наші діти не бачать цього захворювання. Потрібно в подальшому також щеплювати своїх дітей, щоб вони і їхнє покоління не стикалися з цією страшною хворобою. Знову ж таки, якщо вже маємо такі випадки, як захиститися? Які правила, яких правил треба дотримуватися, аби не занедужати на поліоміеліт?
лікування від поліоміеліту не існує. Тобто? Як профілактичний захід – це тільки щеплення. Також поліоміеліт передається через брудну їжу, брудну воду, збудник міститься, може міститись на іграшках. Він досить стійкий в умовах навколишнього середовища. Він може в воді перебувати до 3 місяців, в фекаліях – до півроку, в замороженому вигляді взагалі роки бути. На нього діє кип'ятіння, ультрафіолетове опромінення, і тому з метою того, щоб запобігти зараженню, потрібно, як це звучить не банально, знову ж таки мити руки, оскільки це фекально-оральним шляхом передається це захворювання, і дотримуватись правил особистої гігієни. Але найголовніше – це, звичайно, профілактичні щеплення. Знову повертаємося до щеплень. Так. Так як у нас, ну, у місті, то зробити щеплення просто, звернувся до лікаря, зробив, вакцина є. Як у наших сільських населених пунктах з вакцинацією? В сільських населених пунктах так само просто зробити щеплення. У них є всіх амбулаторії, є фельдшерсько-акушерські пункти, на яких є медичні працівники. Вакцина розподіляється з Департаменту охорони здоров'я відповідно до кількості підлягаючих на щеплення дітей. Тобто нема такого, що в місто Хмельницький там, чи Кам'янець-Подільський даємо вакцину, а в райони по залишковому принципу. Вона розподіляється рівномірно для всіх діток, щоб їх всіх охопити профілактичними щепленнями. Саме головне – це бажання батьків привести дитину на щеплення і захистити її. Як вважаєте, буде продовжена ця кампанія, ну, через те, що не отримали очікуваного результату? Буде продовжена. Сьогодні була селекторна нарада з Міністерством охорони здоров'я України. Було вирішено продовжити кампанію цю ще на 2 тижні. Справа в тому, що… перший етап? Цей перший етап. Не може бути вдало проведена сама вся кампанія, оскільки не можна щепити дитину оральною поліоміелітною вакциною до того, як вона не буде щеплена інактивованою вакциною. Хочу наголосити, що всі ті дітки, які захворіли, в яких було виділено вірус, вони були не щепленими. І всі ті дітки, які мають зараз щепитися під час першого туру, це всі не щеплені діти. Дітки, батьки яких відмовлялися від щеплень, тому потрібно бути свідомими і все ж таки привести дитину, зателефонувати до сімейного лікаря, узгодити час проведення щеплення в амбулаторії за місцем проживання чи за місцем укладення декларації і щепити свою дитину. Чи плануєте ви проводити якусь інформаційну роботу серед батьків, серед населення, для того, щоб батьки більше знали про цю хворобу, страшну хворобу? І як це зробити? Ну, інформаційна робота вже проводиться. Найкраща особа, яка мусить донести інформацію до батька, це сімейний лікар чи педіатр, з яким батьки уклали декларацію, тому що ніхто краще не знає цю дитину з медичної точки зору, як цей лікар. Батьки довіряють цьому лікарю, довіряють свою дитину даній особі, і сімейний лікар має порадити і спонукати батьків довести всі ризики того, якщо дитина не буде щеплена, саме до батьків, щоб батьки прийняли правильне, виважене рішення і привели дитину на щеплення. Можливо, ця робота буде більш ефективною, тому що, на жаль, якщо раніше це було теоретично, ми говорили, що існує така хвороба, яка теоретично може там мати ускладнення, то тепер вже маємо приклади. Маємо приклади, але не кожен з батьків переймається тими прикладами, які ми маємо. Я ще раз хочу наголосити, один випадок поліоміеліту – це вже надзвичайна ситуація у сфері охорони здоров'я.
В нас, в Хмельницькій області, останній випадок поліоміеліту був зареєстрований ще в 1963 році. Просто ці дані мають психологічно вплинути на батьків, діти яких не щеплені. Ми не бачимо проблеми, це не означає, що її немає, цієї проблеми. Проблема дуже серйозна, і попередити захворювання саме можна тільки щепленнями. Ніхто не знає, в якій формі дитина, яка не щеплена, може перенести захворювання. Як я вже говорила, в 70% це безсимптомно. Але ніхто не знає, хто попаде в тих 5%, коли можуть розвинутись паралітичні форми. Побажаємо усім діткам здоров'я, а батькам здорового глузду і приймати правильні рішення, піклуватися про здоров'я своїх дітей. Дякую вам за розмову, за те, що пояснили нам, що таке поліоміеліт, чим він небезпечний і що насправді існує спосіб захиститися. Дієвий спосіб. Дієвий спосіб, так. Дякую. А вам, шановні глядачі, нагадаю, що у нас у студії була Лена Іваськів, завідувачка відділом імунопрофілактики, лікарка епідеміологиня Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. На цьому наш час в етері завершується. Дякую, що дивитеся Суспільне. Підписуйтесь на наші сторінки у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, аби знати про важливі новини, важливі події, які відбуваються на Хмельниччині. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, здоров'я своїх дітей. До побачення.